Я думаю, що головні організатори цієї провокації стоять глибше за спиною даного депутата. Я вітаю рішення фракції Радикальної партії про виключення цієї людини з фракції. І я вважаю, це елемент спланованої кампанії, яка проводиться і в Україні, і найбільше поза Україною, щоб спробувати легалізувати або дати законні підстави перебування окупантів на українській території. В той день, коли ми на Майдані стояли під кулями, 20-го числа, перші російські спецпризначенці входили на територію півострова, і важко уявити, якби це закінчилось, якби Майдан не переміг. Окупація почалась з Криму, і деокупація закінчиться Кримом. Крим буде звільнений, Крим буде повернутий в законне поле управління, і подібні провокації і намагання переконати західних партнерів, що Україна може таким чи іншим чином знайти компромісний спосіб у Криму, не відповідають дійсності. Наша позиція є тверда і чітка. Окупант має залишити українські землі, російські окупанти мають піти і з окупованих територій Донецької та Луганської областей, і з Криму. І з цієї позиції українська влада не зійде.